Не можемо залишати українців, які в свій час покинули межі країни і могли потрапити в скрутну ситуацію за межами нашої країни. Будь це питання епідеміологічної безпеки, будь це питання якоїсь іншої катастрофи, військових дій. Евакуації в нашій країні відбуваються досить часто. Але вперше з часів незалежності Україна стикнулася з питанням необхідності і доцільності провести евакуацію громадян України з території зони карантину. Якщо ви думаєте, що це відбувається легко і у всіх однаково, це неправда. І перед тим, як приймати рішення про евакуацію, Україна оцінила досвід 17 країн світу, які евакуювали своїх громадян.